Інформаційний підсумок дня у випуску новин на 9 каналі у студії Олена Кальянова. Мої вітання глядачам. І сьогодні у випуску. 6 нових випадків коронавірусної хвороби підтвердили за минулу добу на Дніпропетровщині. Апеляційний суд Дніпра через хворобу судді переніс засідання по справі генерал-майора Назарова щодо катастрофи літака Іл-76. Без церемоній і застілля працівники лікарні імені Мечникова почали відзначати професійне свято велопробігом і спортивними іграми. У Дніпрі станом на 16 червня зафіксували 468 лабораторно підтверджених випадків захворювань на коронавірус. 347 людей одужали. Ще 9 пацієнтів 21-ї міської лікарні очікують на результати обстеження. Одна людина перебуває під апаратом штучної вентиляції легень. По місту лабораторно підтверджено 468 випадків. Вже одужали 347 пацієнтів, і на сьогодні в 21-й лікарні 9 пацієнтів чекають результатів свого обстеження. Також в 21-й лікарні вже отримано 203 негативних результати на обстеження на COVID-19. 6 нових випадків коронавірусної хвороби підтвердили за минулу добу в нашій області. Загалом із початком епідемії вірус діагностували у 1004 мешканців нашого регіону. Про це повідомляє голова облдержадміністрації Олександр Бондаренко. За інформацією, на цей час на COVID-19 захворіли 4 людини із Дніпра та по одному із Кам'янського і Новомосковська. В нашій області вже провели понад 20 тисяч лабораторних ПЛР-тестувань і більше 6 тисяч ІФА-досліджень. 724 мешканці Дніпропетровщини одужали, 22 померли. До цього маємо ще один зафіксований випадок смерті від COVID-19. За даними виконуючого обов'язки директора Держустанови Дніпропетровський лабораторний центр МОЗ Романа Чуба, лабораторне дослідження підтвердило діагноз у 83-річної мешканки Кам'янського. Жінка померла 13 червня у реанімації 7-ї міської лікарні. В Україні станом на 16 червня підтвердили 32 тисячі 476 випадків COVID-19. За останню добу маємо 666 людей, які захворіли на коронавірус. У Дніпрі досі не запрацювали 14 маршрутів міського транспорту. Насамперед, запевняють у міській раді, це пов'язано із відсутністю нормального рухомого складу. Перемовини із перевізниками тривають. Наразі місто обслуговують 211 великих автобусів, 364 середніх і 336 малих. З 12 червня планується відновлення роботи автобусних маршрутів з Краснопілля 151А та 151Б до кінцевої зупинки нових центрів. Тобто зараз вони працюють до Шильнику, ми наступного тижня вже відновимо до кінцевої зупинки новий центр. Також з 15 червня на маршрут номер 23 з житлового масиву Ломівський до нового центру були поставлені внаслідок перемовин з перевізником три великих автобуси. Це два автобуси ДАФ та один великий автобус МАВ. Протягом цього тижня ще буде додано один великий автобус МАВ. Міністерство закордонних справ України рекомендує українським громадянам утриматися від поїздок за межі країни без нагальної потреби через пандемію. Крім цього, в МЗС надали низку рекомендацій громадянам на випадок, якщо вони все-таки мають намір виїхати, перебувають за кордоном або наражаються на небезпеку у зв'язку із епідемією коронавірусу в одній з країн. Раніше Міністерство охорони здоров'я оприлюднило список країн так званої «червоної зони», після прибуття з яких необхідно пройти обов'язкову обсервацію. До «червоної зони» увійшли країни, в яких станом на 14 червня показник захворюваності на коронавірус перевищує 40 на 100 тисяч населення. Розгляд справи генерал-майора Назарова щодо катастрофи літака Іл-76 в апеляційному суді Дніпра відклали через хворобу судді Алли Іванової. Вона входить до складу колегії, що займається цим кримінальним провадженням. Надалі пані Іванову замінять на іншого суддю.
За словами адвоката Віталія Погосяна, на черговому засіданні мали оголосити результати комісійної військової експертизи. Вона тривала понад рік. Її призначили за клопотанням самого Назарова. Я нагадаю, генерал-майор Віктор Назаров звинувачений у недбалому ставленні до військової служби. Він був начальником штабу АТО на момент катастрофи Іл-76, в якій загинули 49 людей. 27 березня 2017 року Павлоградський міськрайонний суд присудив йому 7 років ув'язнення. Однак генерал подав апеляцію. Її розгляд досі триває. Розгляд кримінального провадження відкладено на 10.30 4 серпня 2020 року. У Павлограді під час реконструкції Соборної площі розкрадали бюджетні гроші. Про це повідомляє прес-служба СБУ. За попередньою версією слідства, наприкінці 2019 року один із суб'єктів господарювання міста Нікополь переміг у тендері на проведення капітального ремонту центральної міської площі міста Павлоград. Загальна сума запланованих робіт – 17,5 мільйонів гривень. Оперативники спецслужби встановили, у січні посадовці одного із департаментів Дніпропетровської облдержадміністрації розірвали договір із фірмою-переможницею. Вона, зокрема, порушила встановлені терміни ремонтних робіт і не завершила їх у повному обсязі. При цьому підрядникам із обласного бюджету вже перерахували майже 6 мільйонів гривень. За попередніми даними досудового розслідування, сума збитків становить понад 2,5 мільйона гривень. Наразі у межах кримінального провадження за частиною 5 статті 191 «Привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем Кримінального кодексу України» керівнику компанії-підрядника повідомлено про підозру та вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу. Тривають слідчі дії для встановлення всіх обставин правопорушення та притягнення до відповідальності інших осіб, причетних до оборудки. У Кам'янському згорів житловий будинок. Пожежа сталася вдосвіта, коли більшість мешканців іще спали. Зайнялося на даху другого поверху, покрівлю вогонь знищив ущент, згоріли і дерев'яні перекриття 12 квартир. Будинок відновленню не підлягає. Анна Вернігорова продовжить. Це все, що залишилося від даху житлового будинку у Кам'янському. Просто небо у буквальному розумінні залишилося 12 родин. Пожежа застала людей в ліжках, адже сталося близько 4-ї години ранку. Був сильний стук. Це шифер лопався, виходить. Я подумала, це град почався. Відкрила вікно, а вже криша горіла повним ходом. Полум'я швидко поширилося майже на 400 квадратних метрів. Мешканці вибігали на вулицю в піжамах та у нічних сорочках, поспіхом прихвативши документи. Ну, от це, що на мені, от це, що успіли. Ну, там, извините, що я так скажу, нижнє бельо моє, її немного, і все. Ну, подушки, одеяло, воно все димом провонялось. Будинок побудували ще у 50-ті. Всі перегородки та перекриття в приміщенні дерев'яні. Є пустоти. Там часто виникає вертикальне горіння. Так вогонь сходить з верхніх поверхів на нижні. Гасили його 4 години, декілька підрозділів рятувальників та 6 автоцистерн з водою. Там, де не було доступу до квартири, ми різними способами, в тому числі застуванням наших спецзасобів, проникали у квартиру для того, щоб пересвідчитися, що там нікого немає. Винуватцем займання місцеві вважають одного із сусідів. Напередодні його бачили на даху будинку. Чоловік проводив ремонтні роботи. Попередньо цю інформацію підтверджують і у поліції. Там же відкрили кримінальне провадження. Ремонтні роботи проводив чоловік, якого мешканці будинку винайшли самостійно. Під час досудового розслідування буде встановлені причини та обставини виникнення пожежі. Також буде призначено ряд експертиз. Того ж ранку мерія Кам'янського у гуртожитку знайшла притулок погорільцям. Деякі подалися до родичів, інших забрали дорослі діти. Оперативну нараду адміністрація міста провела наступного дня. Для того, щоб встановити цей дом, це там 5 хвилин, це нове будівництво нового дому. Починається воно по оцінкам проєктної організації, ремонт стартує від 15 мільйонів і більше. Ну, це не цілесообразно, тому як на гораздо меншу суму можна приобрести нові квартири цим жителям. Наразі на черговій сесії Кам'янської міської ради збираються розглянути питання щодо надання грошей погорільцям для покупки рівноцінного житла, а також надання квартир, що має місто, з компенсацією на проведення ремонту. Анна Вернігорова, Олександр Височин. Новини 9 каналу.
У лісах Дніпропетровщини завершили сезон тиші, який тривав із квітня. Це означає, що тепер там немає обмежень на гучні звуки. Наприклад, можна проводити санітарну вирубку дерев і заводити моторний човен. Такі заборони запроваджували, щоб не турбувати тварин у сезон розмноження та сприяти популяції звірів і птахів. Сезон тиші передбачений законом України про тваринний світ, згідно із яким щороку з 1 квітня по 15 червня у лісах і лісосмугах забороняють проводити роботи із підвищеним шумом. За шум у лісі можна отримати штраф від 30 до 50 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Новий річковий перевантажувальний термінал відкрили у селищі Мар'янське на Дніпропетровщині. Компанія «Нібулон» відгукнулася на потреби аграрного сектору і за 3 місяці збудувала потужне автоматизоване підприємство із приймання, зберігання та доробки сільськогосподарської продукції. За словами голови обласної ради Святослава Олійника, цей проєкт – унікальний приклад взаємодії громади і бізнесу. Адже компанія виділила 11 мільйонів гривень на розвиток соціальної інфраструктури. Велика подія для аграріїв Дніпропетровщини. Компанія «Нібулон» відкрила у селі Мар'янське річковий перевантажувальний термінал. Це 13-й термінал компанії з відвантаження на водний транспорт і перший у Дніпропетровській області. Нове потужне підприємство значно поліпшить логістику Дніпропетровщини та пожвавить економіку, дасть поштовх для розвитку багатьох інших галузей. Поява аграрного комплексу такого рівня стане додатковим поштовхом і для відродження Дніпра як транспортної артерії України. Усе прийняте збіжжя «Нібулон» транспортуватиме саме водним транспортом, суттєво розвантажуючи автомобільні шляхи не лише області, а й усієї України. Я думаю, що ми поміняємо логістику по Дніпру, поміняємо логістику по цій області. Ми зробимо все, що по аграрному сектору. До нас була на відстані до 100 кілометрів возити збіжжя, ми будемо допомагати їм зберігати збіжжя і бути суб'єктами зовнішньоекономічних зв'язків, бути експортерами. Ми вас з'єднаємо безпосередньо з гравцями світу, безпосередників. За словами міністра Владислава Кріклія, компанія «Нібулон» демонструє унікальний приклад, коли за відсутності активної допомоги держави вже понад 10 років реалізується проєкт з відродження судноплавства і вантажних перевезень по річках України. Дуже приємно бачити, що насправді є такі соціально відповідальні підприємства, які навіть випереджають час до того, як є вже законодавча база, до того, як там є повне фінансування на модернізацію шлюзів. Вони вже інвестують гроші, вже розвивають місцеві громади, вже беруть на себе соціальну відповідальність. І насправді у нас з'являється повноцінний транспортний баланс, тому що ми не тільки розвиваємо там дорожні, залізничні, морські перевезення, а й, власне, річні перевезення. До зведення елеваторного комплексу залучили 1500 будівельників, які 3 місяці працювали з дотримання усіх заходів безпеки. Ідея проєкту з'явилася ще 12 років тому і стала справжньою подією для місцевого аграрного сектору. Загальна сума інвестицій склала 23 мільйони доларів. Ми там будуємо об'єкти, там, де ми потрібні сільхозтоваровиробникам. По-перше, це для них додаткові кошти надходження, а це розвиток інфраструктури і розвиток аграрного сектора України і розвиток місцевих громад. Це перше. Це екологічно чисте підприємство, яке дає можливість кожному сільхозтоваровиробнику бути суб'єктом зовнішньоекономічних зв'язків і бути експортером зерна. Потужність термінала становить 76 тисяч тонн одночасного зберігання зернових. Це до 300 тисяч тонн протягом року, що розвантажить внутрішні обласні та міжобласні автодороги більш ніж на 12,5 тисяч вантажівок. Це, можна сказати, екологічний проєкт, зелений проєкт, який дозволяє збільшувати експортний потенціал нашої області. А саме експортна складова і орієнтованість є запорукою стабільного розвитку економіки. Тому ми дуже вдячні за цей проєкт компанії «Нібулон». Чекаємо на збільшення потужностей. Додаткові переваги – це, звичайно, робочі місця і податки. І, як ми з вами говорили, це близько 100 стабільних оплачуваних робочих місць буде зроблено і вже, насправді, створено для місцевої громади.
Відповідно до соціального договору, Нібулон вкладає 11 мільйонів гривень в місцеву інфраструктуру, які будуть спрямовані на вирішення проблеми водопостачання до села. Крім того, компанія вже здійснила ремонт об'їзної дороги і облаштування узбіччя тротуарною плиткою. Поза межами соціальної угоди Нібулон зробить освітлення центральної вулиці, пішохідні доріжки до школи та паркову зону. Не дивлячись на пандемію і на поставки обладнання із-за кордону, були виконані роботи вчасно. І сьогодні ви можете бачити досить потужне виробництво, яке буде задіяно для розвитку бізнесу, аграрного бізнесу на території нашої громади. Нове підприємство, за словами голови Дніпропетровської обласної ради, тепер отримуватиме додатково 5 мільйонів гривень щомісяця. Також елеваторний комплекс забезпечує 100 додаткових робочих місць. До реалізації проєкту йшли 12 років. Ми сюди йшли 12 років, ми сюди йшли і не могли дійти, тому що ми певний час були чужі в області, і не так просто були попасти в області, працювати тут і будувати. Ну, в кінці кінців, завдяки депутатському корпусу обласної ради Святославу Васильовичу, який послідовно на протязі 3 років на сесіях обласної ради голосував практично на підтримку цього законопроекту, в кінці кінців громада і обласна рада вирішили так, що нашому об'єкту повинно бути тут. Для нас це дуже важливо. Я вважаю, що це ідеальний приклад, коли громада сама є головним лобістом інвестиційного процесу і сама знаходить той бізнес, який зацікавлений нас тут будуватися. Порожній майданчик дніпряни самотужки перетворили у ролер-дром. Коштом обласного бюджету у сквері на Західному торік зробили освітлення, тротуарні доріжки, побудували стадіон і встановили дитячі майданчики. Проте спеціальні фігури для трюків тут з'явилися саме завдяки активності та єдності жителів. Таким чином вони вирішили організувати дозвілля маленьких екстремалів. Анна Вернігурова продовжить. На створення ролер-дрому місцеві витратили трохи більше 2000 гривень, свій ентузіазм та власні вихідні. Конструкції для виконання трюків подарував рідному масиву Віктор Данилов. Хлопець викупив їх після закриття ролер-дромів на лівому березі міста. Пожалів фігури, тому що труда в них більше вложено, і вирішив забрати їх, щоб привезти сюди і поставити просто так, тому що вони би куди-то ушли б. Забрати елементи потрібно було за 24 години. Вони не маленькі та більш ніж нелегкі. Про їхню наявність місцеві дізналися пізно ввечері в п'ятницю. Ані вантажівок не замовити, ані вантажників. В суботу встала, в 8 утра написала, так, потрібно 6 чоловік. Перше время какое-то була тишина, потім я так в ультимативній формі сказала, значить так. У нас є 3,5 тисячі дітей, в 10 утра жду 6 мужиків в такому-то місці, в таке-то время. Все, я прихожу, стоїть 8. Встановлювали фігури всім районам. До майданчика зі шуруповертами, викрутками та іншим столярним інвентарем підтягувалися татусі, а за ними молодші помічники від 5 до 17 років. Я як тільки знав, що привозять фігури, у мене одразу улыбка на лице, пишу своїм друзям, пишу всім, ми біжимо сюди. Бачимо, машина стоїть, починаємо допомагати, розгружати. Раніше єдине, що ідентифікувала майданчик в сквері на Західному, як ролер-дром, була тільки назва. Ані рамп, ані рейлів, ані розгонок. Екстремальні навички місцеві спортсмени тренували де тільки доведеться – на сходинках місцевого РАКСу або взагалі посеред дороги. А тепер можна там спробувати трюк в радіусі, спробувати трюк з виліту. Тобто, ну, все стало намного інтересніше, і от дітям більше місця, де практикуватися, вчити нові трюки. І як би рівень взагалі скейтбординга, як спорту і нашого, так сказати, ком'юніті піднімається. Наразі фігур на ролер-дромі три – напіврампа, гребінь та бордюр. Катаються тут за графіком – спочатку підлітки, потім малеча. Так, до пізнього вечора. Тепер це найпопулярніше місце району, де мешкає більше 20 тисяч містян. Крутий склон, мені дуже цікаво спробувати заїхати наверх і з'їхати вниз. Я получаю нове відчуття і це нове удовольствие. Я не хочу кататися на роликах, тому що на самокаті кататися легше. Штани не рвали, больно було, коли падали. А от тепер з'явилось, от це все круто стало.
Большое спасибо тому, кто это организовал, потому что это в любом случае лучше, чем дети будут ходить где-то по углам, прятаться и непонятно чем заниматься. Найближчим часом фігури пофарбують та планують обробити спеціальною речовиною задля збереження. Все ж таки вони вироблені для тренувань у приміщенні та потребують особливого догляду. Вандалізму жителі не бояться. Кажуть, мешканці дружні та організовані. Здобути негативну славу в місцевій групі в інтернеті бажаючих немає. Анна Вернігорова, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу. Зграя лебедів приземлилася на територію південного гірничо-збагачувального комбінату у Кривому Розі. Цю новину повідомили на сторінці підприємства у Фейсбук. І припустили, що птахів виснажила спека, і ті вирішили відпочити на дні кар'єру. Частина зграї сміливіша, решта птахів нерішуча. Тривалий час кружляла над кар'єром. Всього на відпочинок прилетіли 22 птахи. Рятували лебедів працівники заводу, їх машиною вивезли з кар'єру до річки Інгулець. Тімбілдінг – пропагування здорового способу життя і залучення до спорту. Працівники лікарні імені Мечникова влаштували традиційний щорічний велопробіг до Дня медика. В Україні власне професійне свято медики відзначають кожної третьої неділі червня із 1994 року. Команда Дніпропетровської обласної лікарні святкує по-своєму. Мова не про урочисті збори чи застілля. Тож як? Детальніше у наступному сюжеті. Місце старту – приймальне відділення не випадкове. Саме сюди зазвичай доставляють пацієнтів, і саме тут починається боротьба за їхнє життя і здоров'я. Єдиний спосіб запобігти потраплянню до лікарні – бути здоровим. Як зберігати власне здоров'я, медики демонструють на власному прикладі. Наприкінці маршруту на Монастирському острові на учасників велопробігу чекали спортивні розваги – футбол, волейбол та водні види спорту. Хірург Максим Котовий вже 5 років бере участь у спортивному святкуванні Дня медика. Це значно цікавіше за звичайні застілля та урочистості. Такого нічого немає, ніяких там, ні там один, ніяких там тостів, нічого такого. Ми спілкуємося звільно на свіжому повітрі. Коли з'являється нагода якоїсь фізичної активності, непрофесійної, низькотравматичної, тому що ти сів і крутиш педалі, ну, не треба йти до спортзалу, не треба якихось абонементів, взяв велик та поїхав. Тому ну, і корисно, і це дуже допомагає у боротьбі зі стресом. Лікарка-інтерн Стефана Іліч участь у святковому велопробігу взяла вперше. Розповідає, у повсякденному житті теж підтримує спортивну форму, бігає. Активним варіантом святкування Дня медика задоволена. Можна, каже, врешті поспілкуватися неформально, за рамками лікарняних стін. Супер! Я не думала, що буде так класно, тому що дуже багато різних видів спорту. І футбол, і велосипеди, і байдарки, і бадмінтон у нас тут, і волейбол. Ну, в общем, ми сьогодні оторвемся, потому что это неформальная обстановка, и мы тут все можем поговорить между собой, не только в стенах больницы, а как, участвуя в чем-то. Очолив святковий велопробіг головний лікар Сергій Риженко. Спорт для працівника медичної сфери, каже, вкрай потрібний. Втім, велоінфраструктура міста, зізнається, засмучує. Іменно фізична нагрузка укріпляє здоров'я і продлевает жизнь. І дуже важливо, щоб все это делали с удовольствием. Я очень хочу дождаться того времени, когда мы все сможем на работу приезжать на велосипеде. К сожалению, очень редко, раз в 2-3 месяца стараюсь все-таки брать велосипед. Если бы были цивилизованные велосипедные дорожки, ездил бы каждый день и на работу, и с работы. Кирило Бережний, Олександр Височин. Новини 9 каналу. Близько 17-ї години містом прокотилася чергова короткочасна злива. Ми вже потроху звикаємо, що літні дощі приносять чимало клопоту міській інфраструктурі. Тож будемо слідкувати за наслідками подробиці у наступних випусках новин. На цьому випуск завершено. На продовження послухайте про погоду і дивіться наші інші проекти. Я дякую за увагу і до зустрічі у середу ввечері. До побачення.